Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ми тільки приїхали з сафарі. Я отримала масу задоволення. Ролики, звісно, викину завтра, тому що сьогодні Борисовна моя з Трофимовичем отримала дуже-дуже багато рулетиків. І торт, не рулетиків, стоп. Слово рулетики у нас більше не существує. У нас є рибні, вкусні тортики сьогоднішнього і вчорашнього дня. У нас є стільки тортики. Ніяких рулетиків у мене не существує. Ніякої битви вже за тих рулетів не буде. Тому що, Боже, я читаю ці коментарі, мої дорогесенькі. Там мільйон поставщиків, мільйон вкусів. В кого з шкурою, в кого без шкури, в кого одна риба, в кого друга. Боже, та неужелі це ніяк не можна вже успокоїтись? Красотулечки мої. Та він може бути і 700, і 600, і 800, і 900. Раді Бога. У кожного поставщика своя ціна. У кожного поставщика свій вкус. У кожного поставщика своя рибка. Ви розумієте чи ні? Я і так уже ж до другого розговору. Зараз візьме хтось мій круглий тортик, або мозаїку, або якийсь там у мене є, і почнуть парафінити. Значить, той був плохий, що розлазився, а цей плохий, що вже не розлазиться. Вам не угодиш. Одним словом, любочки мої, оставте ви ті тортики і рулетики. Жизнь наша така коротка, його треба просто купити. Дома, навіть якщо він розлазиться, порвати, положити в ротик. А якщо він не розлазиться, положіть на хлібчик, теж положіть в ротик, любочки ви мої. Я вже вам казала, Боже, я вже говорю, так от дивіться, ну Боже, ну неужелі кожен бере, кожен про нього щось хоче сказати. Та що ж про нього там говорити? Ну він вкусний. Розлазиться він чи не розлазиться, саме головне, що він вкусний. Ви пам'ятаєте, ви поїсте його з удовольствием. Так що, любусечки мої, слово тортики. У мене тортик, у мене вже рибні тортики, у мене їх вже дуже-дуже багато. Асортимент дуже-дуже великий. І це тільки начало моїх рибних тортиків. А я сиджу, то як та русалка, знаєте, розпустила, помила голову, хай сохне трошки волос ззаді, стірка висить, голова помита. Дівчатки, ще раз хочу сказати, забудьте за кокосове масло. Морковне масло творить чудеса. Воно в нас теж в аптеках є, треба його знайти. Головне, щоб було б масло. Так що, любусечки мої, давайте. Сьогодні отримали ми рибні тортики дуже-дуже різні. Боже, моя Борисина з Костіком і фотографії поробила, і понарізала, і напофасовувала. Вони просто обалденно вкусні, вони дуже вкусні, вони мало-мало сольні. І ще раз говорю, ці рулетики роблять дуже багато поставщиків, і в кожного поставщика він по-своєму вкусний. Тому що у кожного поставщика є своя ізюмінка. Дивіться, чому в мене ви приходите і кажете, як би ми рибку не робили, в тебе вона саме вкусна. Тому що рука. От у вас рука набита на роботу, правильно? От і в мене. От і в мене набита рука на роботу. Так що, любочки, оставте ви в покої ті рулетики, перебирайтесь до моїх тортиків. Давайте, вже буде огонь за тортами. Ну хочу вам сказати, що вони дуже-дуже вкусні. І навіть якщо вони вам не понравляться. Так що, одним словом, хочу всім побажати, Боже, тихого, спокійного вечора. Я така наморена, ну там буде, що подивитися, на сафарі буде, що подивитися. Особливо, коли я вилазила на верблюда, а я на нього вилізла, ви думали, я не вилізу? Це було більше. Я приїхала, коли зняла очки, одні очі видно. Я така грязна, вічі такі грязні, що навіть, ну я ж тут не буду мойки стирати. Я взяла кульочок і оці всі грязні вічі, я в кульочок, я вже що нам тут, два дня осталося, я вдома все перестираю. Ну, хорошенькі мої, сьогодні не буду викидати, тому що тортики. Тортики сьогодні заповнять Інстаграм, Тік-Ток і Ютуб. Ми ж повинні показати нашу ізюмінку, нашу вкуснятінку, понімаєте? От я ж вам і що й кажу, у кожного чоловіка є своя ізюмінка, в кожного є своя ціна, у кожного своя є рибка. І немає значення, дешевший він, дорожчий. Якщо він в когось дорожчий, значить там друга рибка, понімаєте? Може, від риби теж, ви що думаєте, що якщо у мене, допустимо, одна ціна, другому друга ціна, значить у другому друга рибка, в другому другий состав. Так що, любочки, всім мира і добра. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю. І за всіма. Я сняла, постирала свої кросовки. Я ж вам казала, кросовки від Віолетти, вони стираються везде. І в машинці, і щоткою, і як хоче. Мої кросовки були сірого цвіта, сірого. Ви розумієте? А я навіть сняла ту кофту, ото-то все. Я пішла в душ, і тако, знаєте, ото, як наче я пахала весь день на городі. Ну, пустиня, по пустині. Я перший раз сіла. Аня моя, вона мліє цими машинками, а я, ой, Юлічка, дай клубничку, бачите, яка ось, пожалуйста, мій водитель, я її теж возила, клубничка ось, клубничка стоїть один судочок, один долар. Ну вона, я хочу сказати вам, трава травою, ото знаєте, і сниться нам трава, трава у дома, оця клубніка. Вона, ну так їм, тому що Юлька принесла, треба їсти. І теж купили, бо щоб не згнила. Ну чесно, попадається тут одного лоточечка, там одна може вкусненька. А так, дівулечки, не дуже вона. Ну таку, збити оскому, це я три штучки з'їм, та яка хорош з мене. Любі мої, всім хорошого, позитивного вечора. Всіх дуже люблю, обнімаю, мирного неба бажаю. Так, я ще з вами не розпрощаюся. Мене Юлічка тут клубнічкою подкармлює.
Диво, вона вже печеньки винесла. Хочу. Боже, як повезло тому Андрюлік тобі з твою Юліаночкою. Яка вона хазяйка, така добра. Вчора ММДМС на ніч відкрила. Спасибо тобі за дієту. Каже, ти що дружина, худа, ти не должна. І клубничку принесла, і печенечко принесла, і на машині воза. Боже, а яку вкусну вона мені гречечку з качкою принесла, а який в неї добрий борщ. Юлічка, ну я тебе похвалю. Так що, Андрюлічка, я не знаю, бачиш ти мене чи не бачиш, скучаєте ви за мною чи не. Дякую вам теж. Ну, Юлічка, в тебе огонь. Так що, Любочки, ну я хочу сказати, всі хазяйочки по-своєму, понімаєте? Ну, я теж, допустимо, я вважаю, що я хазяйка, тому що в мене завжди убрано, в мене завжди наготовлено, як би там не було, яка б заморена не прийшла. Та це не тільки я така, ну, ми, мабуть, всі жінки такі. Ти розкажи своїм підписчикам, лучше, що як тобі зі мною повезло в Єгипті тут. Боже, як вона себе любить, зараз я вам розкажу. Слухай, я тебе не знімаю, а диви, як вона собі це не повезло їй, а тобі за мною ні, я утром виходю. Так, да. Не буду. Як ота миша, іду в той душ, єлі вода тече, щоб помитися, бо ж принцеса моя спить, понімаєте? Вийшла, пішла, шезлонги зайняла. Потім уже йду, будь, кажу, йдем з ніг, ти переживаю, понімаєте? Я вам говорю, в нас взагалі. А ти а я хроплю? Ну трохи, нічого, я вирубаюся. Я вам хочу сказати, я теж не чую, що ти хроплю. А, утром, я хотіла, кстати, я хотіла зняти. Хропиш, не віриш? Ні. Сьогодні утром хропіла, я хотіла ще зняти на телефон. Я тебе сніму, я тобі кажу. Каже, не хроплю. Так що, любі мої, позитива вам в ленточку. Я вас... Ой, кстати, чолочка вийшла. А ну скажіть, а мені лучше отакого без чолочки чи з чолочкою? Як вам мій загар? А ну подивіться, яка я морковочка. Я загорівша вся, дівчатки, причому вся. Так що, а тепер хочу сказати тихої, спокійної, мирної вам ночки.